Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Дивіться сьогодні про таке. Венеціанські маски. Історія та сучасність. Як вести здоровий спосіб життя. Із Африки в Україну. Маска – невід'ємний атрибут карнавальних та балаганних дійств. Однак де, як і коли з'явився цей тепер вже ні для кого не екзотичний предмет, для багатьох – загадка. Розгадати її вирішила Олександра Єфименко. Вдавнину вважалося, що ця річ врятує людство від злих духів. Потім це стало необхідним атрибутом будь-якого театру, а зараз вони несуть в собі професійну та естетичну цінність. А вже ж, напевно, ви здогадалися, що мова йде про маски. У першу чергу маски були незмінним атрибутом будь-якого карнавалу. Це свято відзначається напередодні Великого посту і дослівно перекладається як «прощавай м'ясо». Карнавальні гуляння поширені переважно в католицьких країнах. Своїми витоками карнавал сягає в глибоку давнину, до язичницьких традицій і часів Великої Римської імперії. Яскраве дійство пов'язане з перевдяганнями в яскраві вбрання. Карнавал супроводжується масовими народними гуляннями та святкуваннями. Але маскарадні звичаї – не єдина сфера використання масок. Величезну популярність вони набули ще в часи античності і зіграли величезну роль у становленні театральної традиції. Найбільш відомими є усміхнена і сумна маски. До речі, найпершою в історії вважається маска Варка, якій близько 5000 років. Тож, повернемось до театру. Розквіт маскарадної культури припав на епоху Відродження. Саме тоді набули популярності такі персонажі, як Панталоне, Брігелла, Доктор, Коломбіно та багато інших. Усі вони родом із комедії дель'арте і на сьогоднішній день є прототипами клоунів. Так само, як і відомий персонаж вуличного театру Арлекін. Сьогодні маски швидше предмет декору або інтер'єрний атрибут, але залишаються умільці, які підтримують і шанують традиції маскараду та самостійно створюють карнавальні маски. На щастя, вони є не тільки у Венеції, але й в Україні. Дизайнер Марина Лапа вже більше 10 років займається створенням і декоруванням масок. Виставлено на виставці 55 робіт. Для того, щоб виготовити маску, у Марини йде десь від тижня навіть до 2 місяців. Для підготовки масок Марина використовує італійську шкіру, французькі та італійські мережева, камінці сваровські, хутро. І причому всі ці матеріали у неї дуже якісні і дорогі. На виставці представлені найрізноманітніші експонати. Тут є приклади як чоловічих, так і жіночих масок. А деякі з них були визнані найкращими венеціанськими майстрами. На виставці також можна побачити маски-картини. Кожна з них зі своєю історією та з власним задумом. Але крім цього, у кожен такий експонат в прорізі для очей вставлено по маленькому дзеркальцю, дивлячись, в які ти відчуваєш себе частиною цієї картини. Ще одна цікава ідея від автора – картина «Ігри з часом». Це варіація на тему «Час – це гроші». Дизайнер каже, якщо ви прагнете до багатства, треба кинути монетку крізь пальці руки прямо на золоту калюжу. Ми вирішили перевірити цю теорію. Про маски і карнавальну культуру можна говорити ще дуже довго. Маска – це не просто цікава декорована прикраса. Щоб створити такий витвір мистецтва, потрібно бути одночасно і мрійником, і психологом, і майстром. Нам залишається лише сказати – не захоплюйтеся маскарадом і облудою. Адже якщо довго носити маску, можна втратити власне обличчя. Олександра Єфименко, Дмитро Альфанов, Київський міжнародний університет. Новорічні та різдвяні свята залишили помітний слід, по-перше, на наших гаманцях, вони стали помітно легшими, та, по-друге, на наших таліях стрункішими ми теж, на жаль, не стали. А якби ж все було навпаки? Про те, як привести себе до ладу після щедрих святкових трапез, знає наша знімальна група. Останнім часом все більше і більше людей замислюються над тим, як підтримувати своє тіло в тонусі. Сучасні умови життя, прискорений ритм, великі психологічні навантаження на нервову систему, дедалі гірші екологічні умови – все це вимагає від організму людини підвищеного імунітету, здатності протистояти захворюванням, а також вміння знімати стрес. У зв'язку з цим зростає популярність фітнес-клубів, які саме допомагають людям підтримувати себе в хорошій формі. Сьогодні серед молоді здоровий спосіб життя набув надзвичайної популярності. В соціальних мережах з'явилося багато фотографій спортивного одягу та фото з фітнес-клубів. Ми вирішили розібратися, що таке здоровий спосіб життя та як досягти гарних спортивних результатів.
Складно знайти чоловіка чи жінку, які не хотіли б мати гарну фізичну форму. Однак для цього людина має щось робити. Прежде всего поставить себе цель. А поставив цель, нужно достигать маленькими шажками, по чуть-чуть, прививая себе правильные привычки. Знову стало модно стежити за своїм самопочуттям і дотримуватися здорового способу життя. Що може бути з людиною, якщо вона не може позбутися шкідливих звичок? Неправильно харчується і веде малорухливий спосіб життя. Якщо ви не хочете перемкнути до лав таких людей, але не знаєте, з чого почати, спробуйте зайнятися спортом. Він дисциплінує, змушує кинути палити, та й харчуватися при цьому хочеться не їжею з фастфудів, а свіжими фруктами, паровим м'ясом, рибою та овочами. Любой человек, который хочет хорошо выглядеть, который хочет быть в форме, должен учиться считать калории и считать углеводы. Без трудностей никак, но в конечном итоге я получаю хороший результат, который меня очень радует. Красота – это уверенность в любом дне, то, что ты будешь здоровый, красивый, то есть это сила какая-то, то есть это очень важно в жизни. Здоровая жизнь – это здоровый сон, здоровое питание. И, конечно же, посещение тренажерного зала или какие-то физические упражнения. Зайнятися спортом не пізно в будь-якому віці. Головне – мати величезне бажання і волю, щоб боротися зі своєю лінню. Тоді ви помітите, наскільки вам стало легше жити. Ставтеся дбайливо до свого здоров'я, не тільки фізичного, але й психічного. І постійно удосконалюйтеся. Олександра Панасенко, Алім Абдулхаїров, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет. Із теплої Африки до засніженої України прибули ці диво-птахи. Мова йде про папуг Жако. Як доглядати за цими дивовижними і, як виявилося, дуже балакучими птахами, знає Каріна Калітовська. На сьогоднішній день майже у кожній домівці можна побачити братів наших менших. Зараз мова йтиме про пернатих, а саме папуг Жако, які володіють надзвичайним інтелектом. Жако вважаються найталановитішими папугами, здатними до звуконаслідування. У середньому птаха може запам'ятати більше 100 оборотів мови. Великі дослідження з Жако на ім'я Алекс показали, що ці птахи можуть асоціювати слова людської мови з предметами, які вони позначають. А також здатні сприймати поняття форми, кольору, порядкового номера і навіть поняття нуля. Найбільш достовірний рекорд довгожительства відзначений для Жако в 1931 році. На той час птаху було близько 50 років. Дикі жако дуже часто видають різні звуки. Свистять, пронизливо кричать, верещать, голосно клацають дзьобом тощо. У домашніх умовах ці звуки багатьом можуть здатися дратівливими. Але це частина їхньої природи. Та бажаючому завести жако доведеться з цим змиритися. Вредничать учиться дуже швидко і пакостить. Тобто обої, двері, це все треба в штори, цвіти. Треба бути готовим до того, що це не то животное, которое постоянно сидит в клетке, оно хорошо шкодничает. Жако часто прагнуть повторювати звуки, що видаються побутовою електротехнікою – телефоном, домофоном або будильником. Ручний жако може копіювати психологію хазяїна, тобто його поведінку. Ну, как бы жако считается самыми умными попугаями. То есть у них вроде как интеллект 5-летнему ребенку, но вредности, наверное, такого же возраста тоже. Успіх у навчанні папуги Жако говорити складається з двох частин. По-перше, ваших повсякденних зусиль, по-друге, природних здібностей птаха. Приступати до навчання Жако можна тоді, коли пернатий успішно адаптується до умов його нового перебування. Скільки на це потрібно часу, точно невідомо. В одних випадках це відбувається досить швидко, в інших займає тривалий час. Аматорською практикою вироблено безліч прийомів навчання папуг розмови. Найбільш традиційним і доступним, як це роблять більшість любителів, є прийом, при якому ви систематично вчите папугу ясно і чітко вимовляти слова. Попугай, якого звуть Вова, і він говорить своє ім'я, багато чого говорить, ну тільки при желанні. Продаленіця в останнє час своє ім'я говорить навіть. Тому він говорить так «Во», а моя мама приїжджала, була пару раз. В общем, він починає так «Во», вона «Ва», ну він опять «Во», вона «Ва», в общем, мама моя уїжджає. И тут Вова тоже тут стоит в клетке. Он такой «Во!» И тут четверо. Вся клетка такая «Ва!» Інший метод – це навчання за допомогою магнітофонного запису. Він, безперечно, дозволяє власникові прикладати незначні зусилля. Налаштуйтеся на те, що навчити папугу розмовляти – це доволі тривалий процес. Список вивчених птахом слів і фраз, в залежності від її здібностей, може включати в себе як 10, так і 200-300 слів.
Гарним тому прикладом є папуга Григорій, який вже навіть встиг стати зіркою телеекрану. Жако цілком здатний постояти за себе при зустрічі з кішкою або собакою. Завоювати доброзичливе ставлення птаха до себе здатний будь-хто, якщо по-справжньому захоче цього. Необхідно тільки бажання, терпіння, час і творчий підхід до справи. Якщо ви вирішили подружитися з цим папугою, то ви неодмінно отримаєте натомість море позитивних емоцій. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Ну а на сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки і пропозиції надсилайте на емейл, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. На все добре, хай вам щастить!